7-річний хлопчик випав з вікна 3-го поверху багатоповерхівки. Сталося це у Дніпровському районі міста 23 квітня. Повідомила сьогодні речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко. За її словами, мати перебувала разом із дитиною на кухні та відволіклась. Син виліз на підвіконня, сперся на протимоскітну сітку та випав з вікна. Вкрай важкий стан, загрозливий для життя. Знаходиться в відділенні реанімації. Прогнози, дуже важкі прогнози. В поліції розслідують справу за статтею «Нещасний випадок» Кримінального кодексу України.